Якими звикли бачити глядачі крихіток з гурту Open Kids? Правильно, запальними та веселими кумирами мільйонів дітлахів. Проте час йде, і дівчата дорослішають. А разом з ними дорослішає і репертуар. Нова композиція колективу «Стікер» кардинально відрізняється від попередніх пісень. Тож і новий кліп, відповідно, представить дівчат у нових незвичних амплуа. Ми будемо інші, більш доросліші. Це дуже така нова для нас робота, тому ми дуже хвилюємося і сподіваємося, що фанатам сподобається. Пісня «Стікер» розкриває секрети підліткового кохання. Проте ось на питання про амурні справи у реальному житті дівчата сором'язливо віджартовуються. Може, хтось клеїться, але ми їх відклеюємо, якщо вони не наш типаж. В новому ролику буде показане реальне життя тинейджерів, їх захоплення, першу закоханість та переживання. Тож локації у вигляді парковки, двору та квартири режисер обрав не випадково. Все саме перше, і хороше, і плохое, відбувається где-то вне дома. Тобто це відбувається во дворі, где-нибудь на недостроях, где-то на перестроях. Тобто це щось віддалене від взгляду батьків, да? Це те, чого, зачем ми не можемо проследить, то, что мы не можем явно увидеть, это то, что скрывают подростки. Вот, поэтому выбраны такие локации. Незмінним в новому кліпі залишиться одне – запальні танці та крута енергетика. На знімальному майданчику дівчата викладаються на усі 100%. Це лише маленька ексклюзивна частина з бекстейджу, а ось усе найцікавіше вже незабаром у повному ролику. Аліса П'яткова, Руслан Онищенко, Lounge News.